Найтепліші вітання на каналі «Сімносвята». З вами щодня я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 28 серпня. Чарівну жінку і дорогу подружку Хаценюк Марину з міста Виноградів з днем народження вітають її чудові друзі з Ростоки, сім'я Мошкола. Дорога Мариночко, Віолета та Василь бажають вам завжди бути такою ж позитивною, веселою, головне – здоровою і щасливою на всі 100% жінкою. Вони надзвичайно щасливі, що доля подарувала вам знати вас і мати вас за близьку людину. Дуже цінують вашу дружбу і сьогодні шлють вам найтепліші дружні вітання і обійми. Кожен день нехай буде для вас святом. Навіть якщо це сірий будень. Поряд нехай будуть тільки вірні друзі. Нехай їх буде небагато, але вони будуть найвірніші. Всього тільки найпозитивнішого вам. Бажаємо і подаруємо пісню. Подругу, найкращу подругу з усіх у світі маю. І тебе, і з днем народження сьогодні я вітаю. Мільйон проблем рішаємо легко разом, тра-та-та. Ну ти така, що простота і красота і доброта. Я пожитцю з тобою, завжди ти знай. І ми з тобою на одному вай-фай. Вітання приймай, бокал наливай. Для мене ти будеш завжди най-най-най. Для мене ти.